Ну, цього не буде, якщо що. Знаєш, літи встать, любов моя, давай посадь на твоїх бедрах. До побачення. Окей, останній зірка. Засуньте рубашку тільки на коліна і подарю 60 брильянтів. Так. Цього бухіря нафіг. Ладно, все, я спать, через 6 Все, часов короче, я їжать. награлась уже, пока мне жена зайдет. Хорошо, пока. Пока. А кто пока говорит? Даня каже пока. Блін, короче, мюзик. Інгліс, не знаю, що означає. Ксюша і Настя пока. Да, пока. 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 Конечно, мама. Що? Все, я все не спать, я то в 4 вставати. Може, спокойна ніч. Тобі на роботу завтра? Міша, бідна людина. Зачем ти сидів до пів першої ночі? Ми в дурака грали. Ксюша, я пересита. Що таке? Блін, людина вже прощається вже другий раз. Давай я, блін, спать. Я слышу все. А що ти сказав? Що ти сказав? Ти сплачеш, а мій ти. А, ну так. Давай. А як ти почула, Настя не почула це. А що ти сказав? Потім скажу. Ну ладно. Hello. Все, до свидания. До свидания. Все, пока. Пока, пока. Подожди, я хочу... Оце, ладно. Хорошо. Скажи, да, а, Ксюша хорош. Чего? Мені? 13-й минало, я так мені подозрюю. Читаю, 20 рано не вставати, мені байдуже. Так що? Це я така жизнерадосна тут сижу. Так, які теж радості на творі. Що таке півперво? I'm Turkey and you is from Ukraine. I'm from Ukraine. Угу. Хоча слабо по мені прям бити, що Ukraine. Це Ганочка. Це Сетяночка. Я так захотіла. Найс, найс. Баю. Баю, баюшки, баю. Надо бранішки, Ксюша.